Доброго ранку всім, друзі! Сьогодні готуємо яєчні конверти. Тож нам знадобляться такі інгредієнти. Яйця, шинка, твердий сир, рослинна олія, а також зелень. Нарізаю сир та шинку слайсами. Далі в окрему миску розбиваю яйця та одразу їх збиваю до однорідності. Розігріваю пательню і змащую олійкою. Омлет я не солю, адже у мене інгредієнти вже солоні, а саме шинка і сир. Виливаю першу порцію нашого омлету. Має вийти тонкий млинець, смажу його з обох сторін. На підсмажений бік в центр викладаю пару шматочків шинки та сиру. Ось так. Викладаємо наш конвертик. Шиночка, сирочок і викладаю наш другий конвертик на тарілку. Звісно, прикрашаю страву зеленню. Гарненько притрушую кропчиком. Нашу страву можна подавати до столу. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекають на вас. Тож ми вас точно здивуємо. Друзі, я бажаю вам смачного, гарного настрою і до зустрічі на телеканалі «Київ».